Небачена досі злива з градом накрила село Папуженці на Черкащині. Там зникли зв'язок та електрика, зруйновано дороги, стихія лютувала надвечір суботи, але люди оговтуються і досі. Наслідки цього лиха бачив Станіслав Кухарчук. Я вже не вийшу. Вже третій день пані Марія намагається прибрати зі свого подвір'я землю, яку принесли з полів дощові потоки. Це сталося ще надвечір суботи. Пенсіонерка розповідає, за прогнозом дощу не мало бути. Проте злива почалась раптово, з грозою та градом. Каже, лише за 10 хвилин її подвір'я перетворилось на суцільне болото. Вам все допомагає? Хто мені допомагає? Онука в тальному на роботі. А я сама живу. 60-ок дворів у Папуженцях опинилися у подібній ситуації. Брудні потоки води залили село. У багатьох людей понищило майже всю городину. Дивіться, що з огірків, постріляні. Дивіться, яка городина. Все постріляне. Це чим? Все побите градом. Тут ішов 20 минут град. Це відео зняв син пані Валентини. Так того вечора виглядав їхній двір. На город бігло все. Все от з дороги, з поля, оце все бігло. Ось, бачите, все в дворі стоїть. Все бігло донизу. У нас дідусь 90 років є, воно маминому братові. І це я перший раз таке бачу, щоб такий був жах. На одній із сільських вулиць брудний потік за лічені хвилини змив 500 метрів асфальту, залишив по собі величезні вирви. Оглядаючи наслідки негоди, голова села бідкається. Одну з понівечених доріг лише торік відремонтували. Оце тут, оце весь намух з гори, оце несло все сюди. Це вчора тут працював трактор приватного підприємця. Ну, своїми силами це розгортали, цей намух, щоб проїхати. Окрім зруйнованих доріг, стихія на два дні залишила Папуженці без світла та зв'язку. У район про надзвичайну подію сільрада змогла повідомити тільки вчора. У селище приїхала спеціальна комісія Стельнівської райадміністрації. Проте чиновники радять людям на компенсації не сподіватись. У районному бюджеті грошей на це немає. Вона то надзвичайна, ну це місцеве значення і вона під класифікатор не підпадає такий вже, щоб це якби вже там змило хату і так далі. В районному бюджеті коштів на ці цілі немає. Єдине, що пообіцяли, то це відновити дорогу. Щоправда, коли саме виділять кошти, наразі не знають. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.